Доброго дня. Вітаю вас, шановний Мустафа Аграмов, вітаю. З 80-річчям вас вітаю. Дуже приємно сьогодні вас привітати, лідера кримсько-татарського народу. Хочу подякувати вам за захист нашої держави, за вашу боротьбу. Я думаю, що всі ці слова вам абсолютно справедливо багато разів говорили. Я хочу подякувати вам, що ми йдемо разом в цій боротьбі, і я впевнений, бажаю вам багато здоров'я, щоб дійти до справедливої перемоги, відновлення територіальної цілісності і суверенітету України. Крим – це Україна, ви це знаєте. Тому вітаю їх, абсолютно справедливо хотів вас нагородити. Вітаю вас. Шановний пане президенте, як відомо, цей важкий для нашої країни останні 2 роки ви високими державними нагородами нагороджуєте переважно наших воїнів, які ціною своє життя відстоюють нашу свободу, територіальну цілісність і незалежність нашої країни. На жаль, більшість нагороджених посмертно. Вічна їм пам'ять і щира подяка нашому народу. І в цій обстановці нагородження мене вищою ознакою нашої держави має для мене величезну цінність. Це одночасно і велика моральна підтримка нашим співвітчизникам, які вже 10-й рік знаходяться під окупацією. Користуючись нагодою, я хотів би передати вам щиру вдячність наших співвітчизників за те, що ви робите для наших співвітчизників, за те державні закони, постанови, які приймаються з вашої ініціативи і з вашою підтримкою. Дуже сподіваюся, що і інші закони, які ми обговорили з вами, також будуть прийняті, бо вони дуже важливі для нашого народу, для його майбутнього, для стабільності в Криму. Ваші слова о тому, що ця війна не може бути закінчена доти, поки не буде звільнено останній квадратний метр нашої території, дають нам певність, що ми обретемо свободу. Мені сьогодні вже 80 років, я впритул наблизився до кінця свого життєвого шляху, але у мене на цій землі ще одна мрія – повернутися до своєї батьківщини і бути похованим на своїй землі. І ваша тверда позиція, що стосовно нашої територіальної цілісності, дає нам певність, що це обов'язково збудеться. Дякую вам за всю високу нагороду. Слава Україні! Героям слава! Дякую.